Вітаю в ефірі на каналі ТВ5 програма «День тема». Сьогодні у нас у гостях Інна Скороходова, директор Запорізького обласного центру молоді. Вітаю. Доброго дня. Пане Інно, нагадайте, будь ласка, що представляє собою конкурс «Тобі обирати». Конкурс соціальної реклами «Тобі обирати» – це вже такі традиційні змагання для креативної молоді нашого регіону, яку турбують соціальні проблеми. Це така собі платформа для обміну та поширення креативних ідей молоді нашої. Якщо говорити про мету цього заходу, то з одного боку, метою є пошук та розкриття талантів нашої креативної молоді Запорізького регіону. З іншого боку, це є створення та поширення нового продукту, нової креативної соціальної реклами, яка потім буде транслюватися на ЗМІ нашого регіону протягом року. А які напрямки охоплює конкурс цей? Цього року, на відміну від наступного того року, окрім вже традиційних напрямків, таких як здоровий спосіб життя та волонтерство, ми додали нові – це екологія та зміни клімату, комфортне місто та розбудова громадянського суспільства. На нашу думку, ці напрямки нові залучать якомога більше молоді до участі у конкурсі та з нашого боку допоможуть нам долучити увагу до якомога більше соціальних проблем. Це і на етапі поширення інформації стосовно проведення конкурсу, і вже на етапі використання реклами як за її призначенням. Стосовно форматів, вони незмінні. Це друкована, зовнішня та відеореклама. А ось куди треба подавати заявки та до якого числа можна це зробити? Подавати заявки можна за нашою простою формою. Треба зробити всього два кроки. Спочатку завантажити свої роботи на файлообмінник, та потім заповнити просту заявку Google форму, відповівши на буквально декілька питань, і додати туди посилання на файлообмінник. Треба тільки розуміти, що доступ до цих файлів повинен бути до кінця прийому заявок, а це до 23 вересня включно. Центр молоді, я знаю, вирішив допомогти учасникам конкурсу розробити круту соціальну рекламу і створив модулі навчальні. Так, розкажіть про них, що вони собою являють. Так сталося, що за останні роки кількість конкурсних робіт, які приймають участь у нашому конкурсі, вона значно зменшилась, і якість самих конкурсних робіт також зменшилась. Тому є багато причин. Недостатня комунікація з молоддю, можливо, відсутність будь-яких можливостей для набуття молоді тих навичок у креативній індустрії та багато іншого. Але ми разом з нашою командою Запорізького обласного центру молоді робимо все можливе, аби вирішити ці питання, і у нас досить непогано це виходить. Тому цього року ми вирішили зробити задля заохочення молоді до участі до цього конкурсу, задля підвищення якості самих конкурсних робіт, ми вирішили провести модулі з навчання, як створити соціальну рекламу для всіх охочих. То будуть два модулі. Перший модуль стосовно відеореклами, він відбудеться 10-11 серпня. Та другий модуль стосовно зовнішньої та друкованої реклами, він проходитиме 17-18 серпня. Ми запросили спікерів, професіоналів, які будуть розповідати нашим учасникам, як створити соціальну рекламу, починаючи від концепції та ідеї і ще вплоть до запуску її на телебачення або на білборди і тощо. А ось у якому форматі будуть проводитись модулі? Це будуть завдання, можливо, лекції? Як ви це... Ми, як я вже сказала, це будуть два модулі по два дні, і кожного дня будемо навчатися 8 годин. Перший день, він буде трохи теоретичний, але не без інтерактиву. Наші учасники дізнаються про історію успіху наших спікерів, про правила, які
живуть у цій сфері, про обладнання або там якесь програми забезпечення. І невеличка практика, вони намагатимуться подивитися, як це все працює і таке інше. Другий день – це вже буде практичний день, коли спікери нададуть перечень проблемних питань. Кожен з учасників обирає своє питання і розкриває його засобами соціальної реклами. Для того їм надаються 6 годин практичних завдань. Поруч з ними спікери, можна задати питання, почути щось у професіоналів, не відходячи від каси, як говорять. І 2 години залишається на те, це публічне обговорення того, що вони зробили, і вже зворотній зв'язок зі спікерами. Після модулів всі учасники можуть доробити свої ці практичні завдання, вже подати роботи як до конкурсу, до нашого конкурсу, і кожен з учасників може подати не більше 3 робіт за форматом. Більше буде про відеорекламу розмовляти або ще друковані? У нас перший модуль – це про відеорекламу. Відеореклама. Ми запросили спікерів. Відеореклама будуть менторити два чудових практики. Про вони розкажіть. Так, це перший практик – це Мар'яна Нечепуренко. Вона продюсер відеопроєктів громадської організації «Дивовижні», виконавчий продюсер YouTube-проєкту «Що коїться». У минулому вона була керівником відділу локацій на «Новому каналі» та виконавчим продюсером соціальної реклами «Включайся» для міжнародної агенції USAID, яка потрапила, до речі, в топ-10 кращих соціальних відеороликів за версією конкурсу соціальної реклами «Молодія». І наступний ментор, який також буде проводити лекції стосовно відеореклами, це буде фільммейкер Сергій Григорчук, він керівник Бубен Продакшн та автор-виконавець багатьох всеукраїнських та міжнародних проєктів. Окрім того, що як зробити соціальну рекламу гарною, красивою, будуть зачіплятися такі питання щодо того, що вона потрібна у нашому часі? Можу сказати, що вона буде не просто ця тема зачіплятися, вона буде проходити протягом всього модулю. Будуть виділені такі блоки, де будуть говорити про концепцію, про ідею, чому потрібна саме соціальна реклама, якими сучасними засобами треба створювати соціальну рекламу. І будуть навіть відповіді на найнагальніше питання, а чи бувають такі моменти, коли соціальна реклама не працює? І це дуже важливе питання, тому що ми зараз можемо з вами говорити, що реклама, взагалі-то реклама, вона сприймається як така перешкода, як подразник, її хочеться перемкнути, перемотати, виключити. І всі навкруги говорять, що реклама – це погано, її не треба слухати. Але соціальна реклама – це щось інше. Це саме те, що дозволяє залучити якомога більше людей до проблеми і показати звичайні ситуації і які з них бувають наслідки для іншого або навіть для всього суспільства. А ось на вашу думку, що складніше буде – відеореклама, відеороботу зробити, але все ж таки надрукувати її? Можу сказати, що перший модуль, як я вже сказала, буде про відеорекламу. Другий модуль буде стосовно зовнішньої та друкованої реклами. Якщо я, на мою думку, це такий зворотній світ відеореклами. Він, в принципі, живе за тими ж правилами, але все ж таки модулі будуть проходити трошки інші в нас. У нас буде 3 ментори. Перший ментор – це буде тімлід-дизайнер однієї запорізьких IT-компаній, такий мастодон з 15-річним досвідом роботи у дизайні. Він перепробував усе – і промисловий дизайн, і технічний, і IT-дизайн, і декор, і поліграфію. Тож жодне питання не залишиться без уваги. Наступним ментором – це буде дизайнер Запорізького обласного центру молоді, наш дизайнер, який розробляє постери для наших заходів, і він вже протягом півроку знає, як їх розробити, аби залучити якомога більше уваги молоді і аби вони взяли участь у наших заходах. І останнє ми залишили таке найсмачніше, то будуть
дизайнери нашої партнерської типографії. Тому, коли ти зробив друковану рекламу, ти приносиш її до типографії, і вже типографія каже, що дивиться і говорить, що це щось не те. І тому саме ці ментори розкажуть, як не треба робити і як треба робити, аби твоя реклама була успішною. І наостанок нагадайте ще раз, де та коли будуть відбуватися модулі? Модулі відбуватимуться в Запорізькому обласному центрі молоді 10-11 відеореклама, 17-18 зовнішня та друкована реклама з 11 години. Просто заповнюйте Google-форму на нашій сторінці у Facebook, і кожен охочий може потрапити на навчання. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Інна Скороходова, директор Запорізького обласного центру молоді.